на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. На студійному годиннику 7:40, і це значить, що час знайомити вас з нашими гостями. Отже, друзі, 14 та 15 травня відбудеться благодійний ярмарок «Творчість без кордонів», на якому будуть проводитися майстер-класи, а саме вироблення листівок та екоторбинок, ганчарство та інше. Чому постало нагальне питання проводити цей ярмарок та куди підуть кошти, знають гості нашої програми «На всі 100». У нашій студії одна з організаторів благодійного ярмарку «Творчість без кордонів» Альона Мастепанова та художник-дизайнер Світлана Бойкова-Калюжне. Вітаємо вас в нашій студії. Як у вас настрій, як у вас справи? Настрій гарний, бо справа дуже, вона така благодійна, але ж вона і до душі, бо це дитина, і допомагати дитині саме цей час, час посту, час, коли треба, потрібно більше віддавати, ніж брати для себе, це завжди гарно. І я так, вважаю, я думаю, що варто все ж таки для наших слухачів пояснити, для кого ви збираєте гроші і чому ось така проблема виникла. Для ребенка Саши Парамонова, йому всього лише 1,6 годиков, і він уже з самого рождения столкнувся з тим, що ему нужна пересадка костного мозга. То есть он родился, и на третий день начали делать переливание. У него не хватает определенных... Уже их же маленький организм, уже так и вытрамать. Врач не могу сказать, но не хватает определенных клеток. То есть без переливаний, практически ежемесячных, он жить не может. То есть для того, чтобы он жил нормальной жизнью, у него не было инфекционных заболеваний, и он жил именно, то ему необходима эта пересадка. На пересадку собирают больше 130 тысяч евро стоит операция. Сейчас собрано 22 тысячи на сегодняшний день. Поэтому нужна наша помощь, нужна поддержка родителям. И это больше для того, чтобы все это услышали и приняли участие. Для того, что... Потому что некоторые думают, что моя возможность 10 гривен, 20 гривен дать – это не деньги, а это деньги, и если каждый... с миру по ниточке мы соберем, то все всегда собирается. Всегда сборы эти закрываются, и слава богу, дети живут. То есть а в этом вера термин есть. Який термин? Время пока есть. Точной даты операции нет, но чем быстрее соберутся, тем быстрее, потому что пока нет денег, никто его не примет. А это нужно быстрее. Каждый раз ему делают переливание. І не можу не запитати, я думаю, що мій колега погодиться, де планують зробити таку операцію, наскільки ми правильно зрозуміли, не в Україні. Не в Україні, но поки що общаються з клініками теж. Тобто вибирають. Невідомо, що зараз, да, місце невідоме, але вони миколаївці, вони також, можливо, будуть навіть на заході 14-15 березня у нас. Если Саша будет себя хорошо чувствовать, то они придут, потому что для них, они очень обрадовались, что мы ради них это делаем. Это большая и моральная поддержка. То, что придут детки, Саша может тоже поиграться с детьми, это все увидеть, и маме это такая душа. Так, давайте тоді розповімо нашим слухачам, яким чином вони можуть допомогти, так? Ми знаємо, що будуть майстер-класи, ось вже Денис про це зазначив на початку нашої з вами розмови. Що це буде за майстер-клас? От Світлана буде теж проводити майстер-клас. Так, я буду проводити майстер-клас з розпису екоторбинки. Такий цікавий майстер-клас, бо малюнок можна обрати за будь-який, за власним бажанням будь-який, і створити свою екоторбинку зі своїм малюнком, яка буде ексклюзивна, і допомогти планеті. Захистити свій від пластику, ще й друга мета. Але ж насамперед це ми допомагаємо маленькому Саші. Це насамперед. А це буде лише один з майстер-класів, наскільки так, я зрозумів, так, їх так, буде багато, багато, так? Буде і гончарне мастерство, тобто можна із гліни, будуть ребята з гончарним кругом, можна самим сотворити собі любое ізділля. Декупаж, відкритки, шоколадниці, специальные шкатулки. То есть каждый, у нас более 10 участников, каждый практически, сказка из ваты, то есть игрушки из ваты. Будет девушка с кукольными домиками, которые так все сделаны, интерьер в маленьком таком
экземпляре в размере и полностью продуманный інтер'єр. Тобто такі от кукольні домики. Ексклюзивні роботи. Пам'ятаю, як звати дівчину, так, вона про неї говорила. Да, так, десь півроку тому приїжджали із Києва, знімали її цей будиночок. Ну, це дійсно цікаво і варто подивитися на це вживу. Дійсно. Это она тогда сделала дом, единственный в мире такой. То есть его по всему миру показывают. Работа у нас. Да, там то есть утюг, ну вот полностью все дизайн. И все такое маленькое-маленькое. Все маленькое. Это все потрібно було продумати, створити. Отже, як можуть долучити, як буде йти збір коштів? Тобто це буде платний вхід? Чи будуть платні майстер-класи, чи хто як зможе? Вхід вільний. Але, да. Тобто, якщо людина просто захоче прийти подивитися, да, так? Ми всіх ждем, будуть аніматори будуть з дітками гратися, тобто можна ребенка оставити, ну, ребенок при ділі, мама пока може в цей момент посмотрети і прийняти участь в майстер-класах. Тобто мультики у нас будуть, це все безплатно. Майстер-класи платні, тобто можна купити для себе какое-то унікальне изделие, которое сделано ручной работы. І також просто. Также просто так, до речі, ми маємо телефонний дзвіночок. Так, добрий ранок. Доброго ранку. Доброе утречко. Еще раз подробно скажите, во сколько начало мастер-класса по гончарству и где именно? Бо я поки чекала на дроті, то прослухала. Дякую. А ми ще про це якраз не говорили, ми залишили це на завершення. Але, Оляна, будь ласка, дайте відповідь нашій слухачці. Сам захід починається о 11, 14 та 15 березня. Майстер-класи з гончарства з часу дня, але в суботу у нас вже записалися люди, а на воскресіння повністю вільне. Тобто з часу до 5. А скажіть, будь ласка, тоді як можна записатися? Чи можливо за телефоном? Так, як-то можна свої контакти. Продиктуйте, будь ласка. А мой номер 068-107-18-77. Так, друзі, якщо у вас є бажання і можливість. Це да? На МИФ Лазурная 5/11, жилой комплекс Рів'єра, наша галерея, Артпростір Галері. Так, а якщо ви виходите так на зупинку, справа вона знаходиться, справа. Так? Справа, да. Ну, в принципі, знайти легко, можете так запитати, якщо не знаєте. Так, да, можна зателефонати і все. Насправді, мене також дійсно цікавить гончарство. Я ніколи з цим не стикався. Бачив лише декілька разів вживу, як це роблять. Насправді, це все виглядає так медитативно, трошки магічно. Магія, так. І, ну, ось навіть, якщо не дуже гарно вийде, але власний виріб так поставити, ну, до речі, це я зробив. На суботу ви зазначили, що місць вже немає, правильно? Так, да, ми оставили по часу, щоб чоловік мог повністю насладитися і зробити своє ексклюзивне ізделіє для себе. Да, не поспішаючи, то час. Тобто з часу до двох, з двох до трьох, отак от воно буде. А на неділю скільки на ще є місць? Всі, тобто з 12 до 5. Це в нас виходить 5, правильно? 5 місць. І скільки буде коштувати цей майстер-клас? Я думаю, що ця якраз інформація буде корисна для наших слухачів. За час їх, ну, повністю ви забираєте своє готове ізделіє, у них 200 гривень коштує. 200 гривень, да. Це за це мінімальна тобто ціна, да, просто за матеріали і те, що вони ще дадуть, ну, на ребенка. Ну, насправді це дуже, мені здається, ну, якраз нормальна та ціна. Ось, тим паче, що людина піде з власним виробом, який сама навчилася або сам робити. Да. І гроші підуть на користь. Я думаю, що емоції будуть переповнювати у той момент. А що скільки будуть коштувати інші майстер-класи? Чи всі вони будуть по 200 гривень? Ні, от 80 гривень. Тобто різні, 80, 100, 150, 200, отак. А Світлана, скільки буде коштувати ваш майстер-клас? Мій майстер-клас буде коштувати 250 гривень, але ж це з торгівкою. Ви забираєте. А, тобто не потрібно з собою нічого приносити? Нічого не треба. Треба привести себе гарні настрій, емоції. Тобто сісти, розмалювати і забрати додому торбинку. Це готовий виріб. А і скільки ви плануєте взагалі зібрати? Чи є у вас якась фіксована сума, чи як ви? Ну, як очікування навіть більше. Так, мабуть, так. Ну, на таких мероприятиях обычно много не собирают. Ну, там до 4000 гривень, вот так вот, 4-5. Но это больше о том, что каждый расскажет друг другу, в это уже люди поверят, если они увидят родителей, ребенка, то, что это на самом деле настоящие люди. И тогда уже это быстрее сбор идет, потому что сбор очень большой, он идет медленно.
А тут такая огласка. Вам спасибо большое, что вы приглашаете на эфир. Это уже дополнительно, сколько людей узнают. А я так понимаю, что много кто не верит. Ну, насправді ситуацій дуже багато, є такі ситуації, так, я сама теж туристи. Дуже часто, ось коли їду там в маршруті, так бачу, я ось починаю одразу аналізувати, а чи дійсно цій людині потрібна допомога, чи ні? Ну, я гадаю, багато наших слухачів бачили цю жіночку, так, яка заходила на автовокзалі, 3 чи 4 роки поспіль, дитині 2 роки, чомусь 3 чи 4 роки поспіль, так, не росте дитина, так, і вік її не змінюється, і збирала гроші нібито на лікування. Із документів були якісь роздруковані, просто я не розумію, де, люди їх навіть не читали. Ну, хто кидав їй гроші, хто не кидав. Ну, було, звісно, зрозуміло, що це аферисти. І насправді аферисти є набагато і хитріші, так? Але ми бачимо, що це реальні люди, у людей буде можливість поспілкуватися з цими людьми, побачити хлопчика, так, поспілкуватися з ним, поспілкуватися з мамою. Всі документи є з печатями, больниць, то є все повністю перевірено. Так, ну якраз я думаю, просто з чому ми зачепили ось це питання, тому що маніпуляція якраз дітьми, вона ну і найстрашніша, і, на жаль, найдієвіша. Ось, ось так дійсно. Тому все ж таки, я думаю, варто ще раз нагадати, де і о котрій відбудуться майстер-класи і яким чином наші слухачі зможуть допомогти. 14-15 березня з 11 до 17.00 захід у галереї Рів'єра на Намиві. Це Лазурна 5-11. Майстер-класи будуть впродовж дня, але от саме гончарство, на нього потрібно записатися заздалегідь, да. По номеру телефону 068-107-1877. Ось так, тільки на гончарство, на всі останні майстер-класи. Можна просто прийти. Прийшли у будь-який час, зазначений з 11 до 17. Так, якщо є у вас можливість і нагода, ви долучаєтеся. Так. Ось. Ось так, друзі, запам'ятовуйте і сподіваємось, що ця інформація вам дійсно була корисною. Що ж, дякуємо за візит, бажаємо зібрати якомога більше коштів, тому що дійсно вони підуть на благу ціль. А ярмарок, нагадаю, відбудеться 14 та 15 травня. Хай маленький одужує і буде здоровим. Так, нагадаю, що сьогодні з нами були Альона Мостіпанова та Світлана Бойкова-Калюжна. Дякуємо за візит. Дякуємо. Дякую вам. 100% енергії ранку.